Почитаємо спочатку, що ще не почнемо нічого. І давайте ми, пане, почнемо з... Давайте ми почнемо з вас. Ви скажете ті зауваження, які були до початку будівництва. Та чи можна так, щоб ми це робили не як мітинг, щоб ми майже 14 секунд завершили нашу роботу, і навіть це рішення. Що ви думаєте? Добре? Добре. Я, Олександр Проєкт, представник інститутної групи, звертаюся до пані Чернігів, так що прошу вас бачити прохання міського голови, свої виступи будувати коротко, лаконічно, щоб всі зрозуміли те просування, яке ми приносимо, кожен з нас і всі взагалі. Тоді я, якщо можна, почну дуже коротко, дуже стисно. Мене звати Андрій Кащенко, я проживаю по вулиці Слуки 15, я є представник інститутної групи мешканців будинку, які вважають відстояти стадіон, який розміщений по вулиці Слуки, лишити його в форматі міста, лишити його нам, лишити його нашим дітям. Ми прийшли, було суботу, під стіни міської ради, до нас вийшов міський голова, звернувся, що сьогодні ми проводимо цю зустріч і обговорюємо це питання за круглим столом. Ми зареєстрували звернення, відділі звернень, постаралися коротко викласти наші основні вимоги. Наша основна вимога. Шановна влада, лишіть стадіон мешканцям міста Тернополя. Залишіть його їм. Всі вам зараз і потім скажуть дякую. Тепер конкретно. Наше звернення складається з чотирьох вимог. Перша вимога. Я буду говорити коротко, звернення розписано більш широко. Перша вимога – демонтаж стін, які встановлені на стадіоні. Ми даємо час до 4 квітня. Коротко чому. Даю фотографії, де наші діти, мешканці Тернополя, подивіться, що це стінки. Не дай Бог, що стається, шановна влада, це все на вашій відповідальності. Ми це сказали, показали. Друга наша вимога – скасувати рішення виконавчих комітетів про надання містобудівних умов. Тобто це означає необхідно припинити будівництво. На це ми вам даємо час до 14 квітня. Третя наша вимога – розірвати договір оренди з приватним вищим навчальним закладом Інституту економіки і підприємництва по даній території, по даній землі, по стадіону. На це термін до 5 травня цього року. Четверта, остання вимога – передати стадіон громаді міста, повернути його в комунальну власність. Ніби коротко, ніби чітко. Тому прошу на цих чотирьох вимогах концентрувати наше обговорення. У мене коротко все. Дякую, я вас почув. Тепер давайте будемо можливість вам сказати представникам будівників. Так? Шановне панство, чому саме починаю я? Тому що я була керівником цього вузу, так? І всі ці папери, які до нею, про які ви тут назвали, всі абсолютно були зроблені за той період, коли я була ректором вузу. У 2002 році, ми в 97 році прийшли туди, отримали, значить, пішли оренду корпусу. У 2002 ми викупили корпус, і тоді, значить, до того часу за стадіон розробник екстерно не платило, користувалися нею, але не платило. І коли постало питання платити за ту землю, оформляти її як орендовану, тодішній генеральний директор написала такого листа, що вона просить вилучити від них земельну ділянку і передати її Інституту економіки підприємництва. Це був травень 2002 року. Значить, ми зайнялися цим питанням дійсно. Тоді був дуже такий тривалий період підписання різноманітних документів, дуже багато підписів треба було збирати. І десь вже на початку 2003 року нами був підписаний договір на оренду стадіону площею 3 гектари. І ми почали платити оренду. І одночасно, регулярно прибирати даний стадіон. Тому що зараз вже всі кажуть, що це не так. На жаль, я не зберігла десь диск, не знаю, не можу знайти його. Коли кожен раз, коли спадав сніг, особливо там, де є живий плід між гуртожитком і стадіоном,
Там було неймовірна кількість сміття і всього, чого треба і не треба. І навчальний рік починався з того, що ми прибирали даний стадіон для того, щоб можна було на ньому займатися. Займалися ми по великому рахунку 5-6 місяців у рік. Одна платила оренду я і достатньо солідно впродовж цілого року. Але так сталося, що в 2000, вже під кінець 8-го року, на початку 9-го року, ну, так сталися обставини, з нами почав воювати депутат МУЦ. І, значить, переслідували вуз, почались безконечні перевірки, чи треба, чи не треба. Така от велика стопка паперів відповіді з прокуратури, що немає порушень, нема за що притягувати до кримінальної відповідальності. Однак працювати було просто неможливо, тому що це була антиреклама в вузові. І на початку 9-го року ми вирішили, прийняли таке рішення, що ну, передати державному вузові. Але ця земля була нам віддана під будівництво спортивного комплексу. Значить, що планувалось нами на тому спортивному комплексі? Мале футбольне поле 60 на 90, тобто те, що було у документах міської ради. Комплексна площадка волейбольно-баскетбольна, і там була бадмінтонна, а ми думали, що ми зробимо корти. Значить, ми планували от такі от речі. Зверталися, ну, не було в нас коштів по великому рахунку, ми добудовували корти, збудували паливо, збудували гаражі, отримали все це. Це потребує величезних коштів. Зверталися неодноразово до державних структур за підтримкою, щоб дали на кошти такі, на створення таких площадок спортивних. Однак ми не отримали таких коштів. Але зразу кажу, якщо б ми вдалося нам це зробити, то всі ці об'єкти були б обгороджені 4-метровою сіткою і були б закриті для громадського користування. Єдине, хто ними міг би користуватись, це відповідно якісь команди, якесь тренування, якщо до нас би звертались там чи якось домовлялися. Але для громадського користування такі площадки були б закриті, тому що це вузівські площадки, і кожен вуз захищає своє майно. Але оскільки так сталося, що ми у січні 9-го року був виданий наказ, ми звернулися до міністра, значить, запропонували передати вуз, передати студентів, ліцензії, акредитації, вся решта, викладацький корпус технічному університету. І 30 січня 9-го року це було здійснено. Я передала 825 студентів, передала три спеціальності всіх рівнів, 2, 3, 4, все викладачів, все абсолютно. Але на той час у нас були проблеми, тому що ми взяли кредити валютні. І я шукала, мені треба було закрити кредити, треба було повіддавати студентам плату, яка була переплачена, з викладачами розрахуватись. І ми почали шукати, значить, структуру, яка би могла отримати від нас корпоративні права і нам допомогти ці речі зробити. І тому вже у 9-му році ми почали вести такі переговори із ПП «Матла» про передачу. Значить, ну і оскільки ми розуміли, що вже як такий спортивний комплекс там ніхто будувати не буде, ми звернулися в міську раду із просьбою, значить, яким чином змінити цільове використання цієї землі. Нам сказали, що є генплан міста, який розробляв Дніпромісто в Києві, і треба звертатись туди. Значить, от є такий лист, підписаний, значить, їдучим, направлення документів, і тоді ми підключили архітектурну службу даної структури ПП «Матла», був зроблений такий проєкт попередній, і було направлено таке обґрунтування для зміни, значить, цільового використання землі. Було погоджено з Дніпромісто, значить, і вирішили, що там, значить, має бути, окрім забудови, має бути величезна кількість спортивних площадок, різних клубів, всього решта для уже громадського користування. Тобто ніхто не збирався забирати все це під забудову, а дати людям дійсно користуватися цим. І тоді, коли ми отримали таке обґрунтування від Києва в Дніпромісто, через рішення міської ради було затверджене таке містобудівельне обґрунтування. Будь ласка, є таке рішення міської ради. Значить, і тоді ми звернулись, оскільки зміна вже була проведена, і ми тоді звернулись до міста з просьбою дати нам дозвіл на отримання містобудівних умов. Знову ж таки, є таке рішення міської ради. І от в кінці 2009, в кінці жовтня 2009 року ми отримали містобудівні умови і обмеження, в яких, цитую, значить, є розробити проєкт благоустрою прилеглих територій, площу озеленення і спортмайданчиків передбачити не менше 25%. Окрім того, ще передбачити встановлення дитячих майданчиків згідно з затвердженими нормами.
Тобто оце все було передбачено і для громадськості площадці і все решта. І тоді, згідно цих умов, лише в листопаді місяці, тобто все це було зроблено тоді, коли я ще керувала, значить, інститутом економіки підприємництва. І лише в листопаді нами були передані корпоративні права на інститут, який уже не був навчальною структурою, лишився тільки, значить, такою, скажімо так, бізнесовою структурою, і в статуті якого було передбачені такі видавності, як будівництво. Ми передали КП Матлі, і вже тоді було змінено, внесені зміни в статут, і керівником уже став Михайло Вістович Матла. І почалося це будівництво. Тобто я хочу сказати, що все було зроблено абсолютно законно. І коли це рішення робилось в місті, друкувалось це в газетах. Ну, тоді всі так робили. Я не хочу сказати, що ми там якось сьогодні робили так, ми інше. Тоді цим займався, як я пам'ятаю, Гірчак. І це було дійсно доведено до громадськості. Ніхто не робив цього в секреті. І були, по-моєму, на засіданнях міської ради завжди були журналісти. Тобто нічого ми підкилимно ніколи не робили. І нікого ні від кого нічого не ховали. І, значить, от така от ситуація. Запитання можна? Так, можна. Пані Білоус, я просто питаю. Ви, певно, нас не почули. Нас не цікавить механізм, яким чином навчальний заклад, беручи стадіон для того, щоб там займалися. Я ще не закінчив запитання. Нас не цікавить механізм, яким чином навчальний заклад, беручи міської ради, громади міста, стадіон, на якому мали займатися студенти і громада, тому що не можна це обмежити було. Стадіон належить громаді міста. Не маючи можливості це забезпечити, не віддали цей стадіон назад міській раді, а почали там вести, грубо кажучи, свої бізнес-інтереси, які навіть не відповідають профілю вашого навчального закладу. По статуту ми мовчимо. Нас це не цікавить. Нас цікавить питання. Чому? Чому ви вчиняли ці дії по забранню землі, стадіону, це об'єкту, який належить громадянам міста, передаючи його під приватну забудову? Чому ви це робили? Ви ж депутат попередньої скликання. Так, тому що за ті роки, коли я мала в оренді, я його дуже мало використовувала. І дійсно ним користувався хто хотів. Я ніколи в житті не вигнала ні одну людину з стадіону. Не обгороджувала, але заплатила понад 200 тисяч гривень в оренду. І ви вважаєте, що хтось буде платити? Я вважаю, я тільки репліка на вашу відповідь. Репліка, репліка коротка, все, і на цьому ми закінчили. Я вважаю, коли тяжко нести, то лишіть. Законно. Дякую. Ще питання. Зараз, давайте ми висловимо кожну сторону, потім будемо. Ви ще маєте що додати? Пане міський голова, перепрошую. Якщо ми заспокоїмо кожну сторону, то давайте вже говорити про чесно. Говорила громада, говорила влада, громада влада. Чому? Влада ще не говорила. Ну, зараз ви сказали ті претензії, які у вас. Ми почули думку тих представників, які мають причетність до будівництва. Почули думку представника, власника інституту, який ще покористувався землею. Є представники забудівельні. Якщо хоче іншу сказати, давайте вислухаємо його. Послухаємо представників міської ради, займальників архітектури, юристів. А далі будемо далі приймати рішення, що вони робити. Перепрошую, я з цим трошки можу не поводити. Я прошу вибачення, ви можете бути згідні або не згідні. Оскільки я один раду, дозвольте, я проведу, я всі ваші питання проведу. Голова модератор буде. Прошу. Мене звати Михайло Маленко. Мене вже представили, хто я, чим я займаюся. Мені, я коли був на слуханнях міських кандидатів перемога, я сказав, що ми працюємо в полі закону. Ми не працюємо так, як працювали, наприклад, з Щепановським чи іншим. І в мене є одне питання. Скажіть, чому моя вина? Все. Чому моя вина? Ми працюємо так, згідно чинного законодавства. Розумієте, порушень у нас ніяких немає. Поясніть мою вину.